виходить, чоловік, він учасник бойових дій. Обратився до нашої лікарні, щоб йому надали медичну допомогу. Там, виходить, у нього йде Конкорд і Екватор. Йому в Києві професора виписали. От. І, значить, він до нас обратився, я в п'ятницю він в ту поїхав, каже, цей, мол, типу, випишіть мені таблетки. Вони кажуть, у нас програма не робить, приїдете в понеділок. Приїхали в понеділок, вони кажуть, да, у нас є, мол, типу, Конкорд по програмі приходить, Екватор ні. Приїдете во вторник вам випишу. Приїхали во вторник, шапочник, я забула, який. Вона, значить, виходить, йому виписує таблетки від голови. Він каже, зачем мені таблетки від голови, як у мене геть друге. Вона, виходить, треба Конкорд оцей пити. А вона каже, ну то купляйте за свої гроші, тому що у нас нема, тільки ці таблетки. Він розсердився і пішов. А повинні обезпечувати? Звісно, як учасник бойових дій, він же ж не просто там учасник АТО, він учасник бойових дій. А цей Конкорд від чого? От давлення, у нього контузії, дві контузії. Давно повернувся? Він, виходить, пішов в 2014 году. І повернувся він, його комісували в ноябрі 2016 року. А до когось зверталися? Ми так, я позвонила нашій голові, виходить. Пасашковий? Ні, головний лікар. А, лікар. Перший медичний допомог, там же ж дві організації. Позвонили, вона каже, ну що, ну виписали, каже, це я позвонила на гарячу лінію президента. Вони мені дзвонять в п'ятницю, виходить, ми вже сиділи в автобусі, я сиділа, вона каже, давай чоловіка на 2 години, і ми вас ждемо у Олі Івановни в кабінеті. А я кажу, що це ми будемо їхати до вас, ми до вас 3 дні їздили, так, по допомогу, ви нам її не оказали. А зараз ми повинні їхати 2 години, якщо я тільки в 2 години додому приїду, як же ж я можу приїхати до вас в 2 години дня. Ви не з самого Єланди, так? Ні, з Ковальовки, Єландського району. А до влади? А зараз приїхала, виходить, ми з октября місяця писали на гріхову посадку, щоб нам надали. Так до сих пор нас тягають. Вчора нам сказали, що приїдете, буде типу, аукціон. Приїхали ми в Осіянську сільську раду, півдня прождали, ніхто не явився. Потім я позвонила Гуліну, вона каже, так відмінила вам, що ніхто не сообщив. Кажу, ніхто абсолютно не сообщив, реально. Ми півдня, в нього давлення бабахнуло, 180 на 120 нам вчора оказували медичну допомогу. І їм все одно. Вони сидять, хоч позвоніть, скажіть сільську раду, що ми не приїдемо. Ну а до Пасашкова, до Богданцева не зверталися щодо лікарні? Ну я дзвонила, вчора трубку не брали. А на гарячу лінію губернатора? Не дзвонила. Я дзвонила по поводу цієї ж гріхової посадки, дзвонила, но... Тобто вам спочатку сказали, що виділять? Сказали, виділять, так. Да. Потім, я не знаю, яким чином, у нього, цю людину, яку ми хочемо взяти посадку, у нього 2 посадки гріхової. Там, тим більше, не його, а сина. На сина оформлено. Ми хотіли, кажу, по сьому ми ж не забираємо, у нього все. Йому одна і мені. Він, виходить, зараз не працює, у нього 15% працездатності. Він не на третій групі, а тільки в нього, виходить, 15% працездатності у цих. Все. На роботи немає. Кажу, ну хоча б йому горіхами б займався, там збирав ті горіхи, чи що. Не надають. Дали 2 гектари землі, заросших таких, ми єлі викорчували ті дерева. Ми вже нікуди не звертались, нічого абсолютно. Зараз опять, де ми не йдемо з ним, нас завжди пінають, завжди, куди ми, ніколи нам нічого не надають, абсолютно. А чому? Я не пойму. Вони опираються на те, ну він же ж за посадкою ухажував. Кажу, а як же ж, він забирав з неї, він же ж доход з неї мав. Якщо я беру в оренду, наприклад, землю, так? Я її обрабатую, я її удобряю, я нею користуюсь, я должна ж в неї щось влажу. Тут у мене забирають, закінчилася оренда. І скажу, ні, я ж та її удобряла, я скільки там вложила. Ну як це так? Ну да. Якщо ти платиш, ти платив налоги, ти должен був обрізку робити, розчистку там той посадки, все. Зараз він, ну я ж убрав, я скільки день хвалив, я скільки все. Так ти користувався, скільки не. Кажу, як іти воювати, як іти захищати нашу батьківщину, нема нікого. Як землі, гребти, посадки, там все таке, знаходиться куча людей. От і все. Як вас зовут? Таня. А фамилия? Андрієва. З якого села? Село Ковалівка.